нас є американські, австралійські, є фінські, потім звичайна, стара добра, як то кажуть, Ефка. Кожен день тягаю з собою ящичок вогів в надії на те, що мені дадуть. Буде час, і я зможу полетати, відвести душу. Завдання, як з артою і з танкістами, які працюють з закритих позицій, в нас виявити ціль і далі тримати її для того, щоб тримати її в кадрі, для того, щоб воно там і можна було бачити приходи і коригувати цілі. Іноді буває, коли нема трансляції, ми самі просто коментуємо координати, даємо координати приходів, розривів артилерії. І таким чином відбувається коригування. Если обострение где-то на линии соприкосновения, нам сразу на нас выходит старший начальник, дает команду, мы выходим, там встречают его глаза, то есть квадрокоптеры, и машина выходит, отрабатывает по тем целям, которые нам определяют. У меня всегда с ними есть связь. Вот эта балалайка, сейчас кармана достану, мне приходит сигнал, и я передаю сигнал на машину. И все, и работают согласно тех задач, которые поступили. Передают приветы пламенные нашим гостям. Велком в Украину. Или как нехай шасти, да, нехуй шастать. Наскільки ефективно зараз працює от ця зв'язка аеророзвідка, танк? Да, это обалденно, блин. Я говорю, блин, найти бы того дядю, который придумал эту игрушку. Я читал, что вообще квадрокоптер это просто была игрушка. А потом другой приделал туда камеру, и получилось, блин, вот то, что получилось. Это наши глаза. Я же говорю, прицелы наблюдения очень у нас такие уже старенькие, угол обзора небольшой, все-таки это бронированный объект. Потерять ориентацию в нем очень, очень просто. А когда ты выходишь и кто-то тебе подсказывает, куда ехать и куда не ехать, это обалденно. Так что этим ребятам надо выставить большой такой бутыль валерьянки и сказать огромное им спасибо. Потому что каждый квадрик это наши глаза, которые помогают нам в той или иной ситуации. Спілкуємось, да, обмінюємось там матеріалами. Ми комунікуємо, коли повертаємося, вони стоять на позиціях закритих. І ми один одному дуже вдячні за класну роботу. Всім привіт, боги війни, дякую, очі і так далі. Це контроль, абсолютний контроль того, що відбувається на полі бою. А це точність роботи. Тобто, взагалі не зрозуміло, як можна було коригувати через біноклі. Іноді буває так, що я там не можу долетіти до цілі, тому що там вплив ребу щільний або вітер сильний. Я не можу, я дивлюсь тільки зі сторони, здалеку. А мені кажуть, ти можеш підлетіти, нам нічого не видно. Я кажу, ви ще там рік тому з біноклем коригували там, і могли щось роздивитись. Якщо не бачите, я вам можу сказати координати там такі. Ні, нам краще, щоб було краще видно. Знаєш, звикають до хорошого, звикають швидко. Там, Іноді буває в серцях таке, ви що, білет в IMAX купили чи що там хочуть? Погана картинка. Вас розриви бачите? Нормально. Ні. Треба, щоб ще і картинка була гарна. 4К, будь ласка. 4К, будь ласка, да. Записи ведуться виключно в 4К, щоб можна було все роздивитись.
Це постійна боротьба, постійне набування досвіду, тому що і вони теж не стоять на місці і придумують нові і заширені способи боротьби. І, ну, як, на досвіді, просто досвід помилок, досвід багато втрачених дронів, досвід інших майстрів підрозділів. Взагалі-то 95% досвіду – це робота на фронті. Сьомий місяць, чи вже 8-й навіть пішов, конкретно на Бахмутському напрямку знаходжусь. Після Харківщини на Донбасі це зовсім різні були справи. Зовсім різні польоти, реб абсолютно інакший. Тобто там було набагато простіше. Яка втрата дронів? Як часто? При роботі з кідами в середньому це один дрон там по статистиці 2 дні. Якщо працювати не інтенсивно, то набагато довше. Якщо працювати чисто там на розвідці коригування, то втрачається, як правило, дрон через роботу ребу, і здебільшого це досвід пілота самого. Плюс відбуваються дійсно там сюрпризи в якості антидронових рушниць. Всі мавіки не забезпечує. Ні, це все завдяки волонтерам. Мавіки на всьому фронті – це дякуючи волонтерам, по суті. Хтось там кидає трошки, скільки може, хтось віддає більше, хтось там, деякі там, друзі на роботі скидаються, там своїми силами купують. Тобто, потреба є завжди в них, тому що основна частина роботи на фронті, на всьому фронті, я не знаю, мені здається, 70-80 БПЛА – це реально мавіки. На жаль, 70% втрат – це дружній вогонь. Або рушниці наші, які працюють по нашим дронам, і з ними немає комунікації. Просто недостатньо комунікації, недостатньо зв'язку. З суміжниками? З суміжниками, так. Да. Просто багато ще роботи волонтерської. Там комусь в підрозділ волонтери привезли рушниці, а вони не попередили. І ти летиш над нашими позиціями, тут хлоп, нема сигналу. Кількість наших пілотів і кількість наших дронів більше, ніж в росіян. Але вони теж і спілкуються, і підвищують свій професіоналізм, і з кідами працюють, і коригують влучно. Це якогось експерта спитали, хто перемагає в війні, Україна чи Росія, він сказав Китай. Тому що дрони, всі китайські, що там, що там. І ми розуміємо теж, самі бачимо, і як ми шукаємо там ворога, так і він вираховує нас. Ми теж все відчуваємо по роботі артилерії, і для них ми теж пріоритетна ціль, тому що дуже багато роботи робимо корисної. Розвідка, коригування і зброси. Це основні. Найскладніше, я думаю, що все одно це розвідка. Це досвід знаходження цілей, робота на дальній дистанції. Цікавіше це зброси. Постійно вожу з собою воги. В мене є і механізм, і я влучав, я кидав, але в мене є завдання коригувати. Я кожен день тягаю з собою ящичок вогів в надії на те, що мені дадуть. Буде час, і я зможу полетати, відвести душу. І сьогодні думаю, опять не дадуть, куди-то літати будуть. І тут штаб замовчав. Є час, є годинка для того, щоб полетіти їм, відімститись. Вдалося? Ні, тому що я вогів не взяв, саме в цей день. Отака вона доля. Все, більше тільки з ними. Пусть я буду носити кілометрами, але я знайду можливість.
Дрон може донести це. І під певні ж такі задачі і різні гранати потрібні. Все залежить від обстановки, що треба кидати в певний момент. За один вихід ви скільки скидаєте? Один день роботи у нас рекорд 63, по-моєму, тільки гранати і щось ящика 2 вогів. Знаходили нещодавно, якраз спалили випадково також схрон з великою кількістю БК, розгрузок, здебільшого вагнерів, наскільки мені відомо. Вони використовують таку тактику, тобто є, як ми їх називаємо, осли, які просто носять БК, носять спорядження, і потім штурмові групи йдуть вже до цієї точки на легкі, як то кажуть, і вже перед самим штурмом із цього схрону одягаються, споряджаються, йдуть штурмувати. І такі схорони важливі по факту. Дальність у нас була обмежена, але з'явились антени, і ми почали літати в Кліщіївку. От. І відразу спочатку вони там просто як на набережній в Ялті гуляли по вечорах. Да. Почали просто розбирати їх. От, там, навіть вечерю могли їм спортити. Там. Я лечу, бачу, така простинка висить. Ну, не просто так висить простинка. Тобто такий дворик і простинка на захід сонця. Там точно стіл. І точно вони там вечеряють. І точно бачимо, під'їжджають і з пакетами почали туди йти. Да, не дали їм їсти. Зараз вони навіть по Кліщіївці тільки бігом просто бігають, тому що ми їх контролюємо. Кацапи риють все-таки, як не крути, але дуже добре. У них такі нори, що вони іноді по-пластунськи ледь туди самі залазять в спорядженні. І тобто в такі дірочки невеличкі щось закинути набагато тяжче. Але вивчається, спостерігається, завжди ведеться постійно спостереження, розвідка. Вивчаємо повністю, що змінюється на позиціях, як змінилися, наприклад, ті самі їх позиції, там СПшки, укриття. Були такі смішні, з одної сторони, ситуації, що ворог прикидався вже мертвим, спостерігав, конкретно в нього було положення, незручне, ноги затікають в такому положенні. Він 2 години в одному положенні лежав. І в один момент, просто коли я відлетів, вже не було чутно дрона, скоріш за все, він трошки припідняв голову. Цим стало зрозуміло, що, походу, всі, що поруч, ніфіга не мертві там валяються, вони просто прикидаються. Тобто теж багато чого залежить від досвіду ворога. Задоволення приносить те, наскільки гарно ми відпрацюємо, тому що хлопцям стояти набагато простіше. Тобто те, що постійно кажуть, що Mavic – це врятоване життя, воно так і є. Тому що за рахунок роботи тими ж самими скидами ворог не такий активний, ворог не вилазить, плюс при штурмах, коли штурмуються з нашої сторони, відбиваються позиції, і іноді вдається настільки гарно і класно відпрацювати, що хлопці просто заходять в пусті окопи, забирають. Одна із позицій у нас була, в одній траншеї сиділи і наші, і вороги. І коли по частині траншеї, де вороги знаходилися, ми їх дронами, як то кажуть, знищували, то коли ми поверталися назад, було дуже класно спостерігати, як хлопці наші махали рукою дрону. І вони сиділи, вони знали, що у них вони максимально знаходяться в безпеці, і їм мінімально загрожує в даний момент ворожа піхота. Вони виконують свою бойову задачу, наказ піти на штурм, забрати позиції попереду. І вони при цьому не несуть втрат. Це саме головне, я вважаю. Тому що втратити дрон, дякую волонтерам, куплять новий. Втратити людину – це безповоротно.
Це постійна потреба. Це необхідність, і це всі розуміють. Пілотів треба багато. Пілотів треба, щоб в кожному підрозділі був свій пілот. Ну, це сучасна війна. Кожен політ – це щось нове. Ну, просто кожен політ. Не буває там однакових польотів, десь щось, вітер помінявся там, ну і все таке.